Знову вітає інформаційна служба «Інтера». Ми продовжуємо слідкувати за подіями, які зараз відбуваються у центрі Києва. Буквально півгодини тому і всі хвилини відбувається новий виток конфлікту і протистояння між Беркутом та мітингувальниками. Просто на вулиці Грушевського, на Європейській площі, там зараз спостерігає за подіями наш кореспондент Сергій Ружицький. Сергію, що сталося останнім часом? Ано, якщо ви побачите, за мною видно, вся Європейська площа в чорному диму. Це дим, я, власне, тільки розповідав, що звезли дуже багато гумових шин. Потім, коли Беркут відступив, ці шини підпалили, зараз вони палають. Ну, майже не видно, що там відбувається за димом, але все ближче кордони Беркуту. Я не бачу, чи туди хтось підходить, чи не підходить. Лише можу сказати, що посилюються барикади на самому Майдані по вулиці Хрещатик. Мітингувальники частково підходять звідти, але все ж таки багато людей залишається там, тому що вони вважають, що вразливою залишається та барикада по вулиці Хрещатик, оскільки дуже часто з цього боку, з площі Грушевського, прориваються спецпризначенці. Не зміниться на ситуація, бачимо, що лунає полум'я, дуже багато праворуч від мене карет швидкої допомоги. Якщо можу, попрошу оператора, щоб показав, це трішки праворуч від мене, їх стало набагато більше, тому що буквально півгодини тому, коли все починалося, не розрахували свої сили, мабуть, що медики, і буквально всі карети роз'їхалися з людьми, які отримали поранення. Зараз їх тут стало набагато більше, можна так сказати, з запасом. Вони час від часу від'їжджають, але знову ж таки приїжджають нові. Отака у нас зараз ситуація, і бачимо, за моєю спиною люди починають бігти, мабуть, що Беркут знову починає штурм, люди відступають від стадіону «Динамо». Я думаю, що це видно за моєю спиною. Сергію, чи є інформація про кількість та характер поранень? Немає. От, на жаль, чого не можу сказати, то не можу, тому що все відбувається дуже екстрено. Ми підходили до карети швидкої, але там дуже багато людей, важко пробитися всередину. Я бачив кілька закривалених облич, я бачив людей знепритомлених, тому що під час того, коли вони втікали під час штурму, багато хто падав. Прямо так в цьому натовпі через них перебігали інші люди. Ну, власне, як може ситуація в таких умовах розвиватися? Дуже багато неконтрольованих подій виникає, тому травми самого різного ступеню. Навряд чи є багато постраждалих після азотогінного газу, тому що, знову ж таки, ми не чули газу. Його не відчували, ми були там самі гущі подій, аби він був, то можна було говорити і про людей, які від нього постраждали. А так, поки що, це лише фізичні травми. Сергію, приблизно півгодини тому був черговий наступ Беркуту, так, і змінилися, так би мовити, сили. Люди пересувалися спочатку в бік Майдану, а потім активісти з Майдану поверталися сюди до барикади з Беркутом. Скажи, будь ласка, зараз стало більше людей, ніж, наприклад, годину тому? Я зрозумів запитання, важко сказати, але, мабуть, все ж таки, що менше. Тому що я ж кажу, що люди відступають до барикади, яка по вулиці Хрещатик, і намагаються укріпити її. Тому так візуально, якщо подивитися, людей менше, але вони просто всі розсіяні, оскільки вони опустилися вниз по Європейській площі, територія тут більша, тому компактності такого людей не спостерігається. Була компактність, коли вони були по вулиці Грушевського, там вулиця Вуча, тоді можна було судити якось про велику кількість людей. Зараз, коли вони всі розпорошені, можливо, оператор зараз дотягнеться кадром туди, але, знову ж таки, важкувато буде по цій картинці судити, скільки там знаходиться людей. Але, знову ж таки, точно скажу, що їх менше, чим їх було перед основним штурмом, коли, десь приблизно годину назад ці всі події розпочиналися. Сергію, поки зараз ми спробуємо побачити трохи ближче, що там зараз відбувається. Можливо, ти прокоментуєш, зараз ми фактично не чуємо вибухів та пострілів, так? Так, от за час нашого прямого включення якось стало тихіше. І навіть от ще помітив, в такій ситуації знаходяться люди, які приходять з фотоапаратами, фотографуються всі події. Багато людей стоять перед самим українським домом, там на сходах вище, звідти все добре видно. Ну, люди, скажімо так, які не беруть участь в самих сутичках, просто спостерігають за тим, що відбувається. Машини, які проїжджають поруч, люди перелякано виглядають вікна. Хто розвертається в інший бік, хто намагається звернути
по 330 вулиці вверх, тому що ну, люди, які їхали сюди, мабуть, ще не знали, що тут відбувається. Але коли під'їжджають, бачать клуби чорного диму, то зрозуміло, що оптимізм, така картина в них не вселяє, хіба що якесь таке відчуття остраху видно у людей. Анна. Дякую, Сергію. Будемо чекати від тебе свіжої інформації. Це був Сергій Ружицький, наш кореспондент, зараз працює в епіцентрі подій. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком ситуації на вулиці Грушевського і ще раз пропонуємо подивитися, з чого все починалося. Ніч біля стадіону «Динамо» пройшла напружено, але відносно спокійно. Протестувальники стояли навпроти «Беркуту» і стукали у металеві щити. Вже розвиднювалося, було близько 8-ї ранку, аж раптом «Беркут» пішов у наступ на імпровізовані барикади. Протестувальники відступають до Європейської площі, спецпризначенці тіснять їх ще далі на Хрещатик. У запалі погоні дістається і нашим журналістам. Атака «Беркуту» тривала буквально кілька хвилин, потім вони повернулися на свої попередні позиції. Повернулися і мітингувальники, їх стало більше. На Європейську приїжджають швидкі. Серед мітингувальників є поранені. Лікарі надають їм допомогу просто на площі. Важких одразу ж увозять. В одній з машин, кажуть медики, тіло загиблого чоловіка. Втім, за даними медиків, помер він ще до атаки «Беркуту». Вже встановлено, це житель Дніпропетровська Сергій Нігоян. Він був одним з охоронців Майдану. За версією протестувальників, його застрелили з вогнепальної зброї. Говорять навіть, що це міг бути снайпер. В міліції це заперечують. Працівники міліції, військовослужбовці внутрішніх військ на охороні громадського порядку не мають вогнепальної зброї. Це потрібно чітко розуміти, це регламентовано нашими документами. Ті спецзасоби, які вони використовують для відстрілу еластичних куль, вони не смертельної дії. Ніяких снайперів там немає. Причину смерті зараз з'ясовують судмедексперти. Сьогодні ж міліція підтвердила інформацію про ще одного загиблого на Грушевського. Ми маємо повідомлення про два загиблих чоловіка. Зараз на місці працює слідчо-оперативна група, працює судово-медичний експерт, хоча роботі правоохоронців заважають, намагаються заблокувати, але все одно робота продовжується. Завдання судово-медичного експерта встановити і час, коли настала смерть. Так, це, як нам говорять, чи смерть настала набагато раніше. Завдання встановити характер тих тілесних ушкоджень і що саме спричинило смерть. Наразі на сайті Генпрокуратури з'явилося повідомлення. ГПУ підтверджує факт вогнепальних поранень обох загиблих. Про те, хто міг завдати цих поранень, не йдеться. Правоохоронці проводять розслідування. Валентина Левицька, Дмитро Казанцев, новини телеканал «Інтер». «Беркут» перейшов у наступ після того, як отримав інформацію про те, що протестувальники начебто мають намір використовувати в коктейлях Молотова небезпечну речовину, що викликає хімічні опіки. Про це йдеться в офіційному повідомленні МВС. З'явилася інформація про те, що планується використання додаткової якоїсь речовини до тих коктейлів Молотова, якими закидують працівників міліції, і яка буде спричиняти дуже важкі хімічні опіки. Зараз каністри з цією речовиною вилучені, вони направлені на дослідження, ми з'ясуємо, що це саме є. Ну і зараз знову про події останньої години. Годину тому бійці спецпідрозділу «Беркут» перейшли у наступ. Вони відтіснили мітингувальників на кількасот метрів, ті мусили відступити ближче до Майдану Незалежності. Але «Беркут» не став іти далі і зайняв позиції на вулиці Грушевського біля готелю «Дніпро». Мітингувальники невдовзі теж повернулися на Європейську площу. Серед них є поранені, їм надають медичну допомогу буквально на місці. На площі постійно чергують карети швидкої допомоги. І просто зараз Генеральна прокуратура вже підтвердила, що двоє із трьох загиблих мітингувальників були застрелені із вогнепальної зброї, але хто саме стріляв, наразі невідомо. На Хрещатику працює наш кореспондент Ірина Смирнова. Ми до Хрещатику повернемося трохи згодом, а просто зараз до епіцентру подій. Сергій Ружицький працює на Європейській площі. Що в останні хвилини відбувається, Сергію? Анно, ситуація практично не змінилася. Чути з боку Майдану вигуки «Разом ми сила», і я бачу, що три карети швидкої допомоги направилися саме в бік Майдану. Позаду мене все густий дим, чорний дим.
Ми говорили раніше, що села палають гумові шини. Ситуація якось не змінюється, вона так зараз залишається відносно спокійною, можна так сказати, напружено спокійною, якщо взагалі так можна цю ситуацію охарактеризувати. Які заклики з боку Майдану? Чути важко. Важко зрозуміти, що це за заклики, але чули, що разом ми сила, поки що конкретно кіняка. Люди тут на Європейській площі стоять, ближче туди за дим ніхто не заходить, тому що, як ми перед цим побачили, трішки все ж таки зблизився, спустився вниз по вулиці Грушевського загону спецпризначенців, укріпили свої позиції тут трішки нижче по вулиці Грушевського. Отакі в нас зараз події, нібито нічого нового не відбувається. І майже не видно, щоб люди з боку Майдану підходили сюди, в епіцентр подій. Знову ж таки, відновився рух машин через Європейську площу. Вони їдуть в обидва боки, спускаються по вулиці 3-5, тому що коли, власне, був сам штурм, ці події, то якесь таке були, ну, затишні, навіть машини в цей бік не їхали, тому що інформація передавалася, я так думаю, що тут відбувається. Зараз це якось трішки ожило, крім закликів, які звучно мовці з боку Майдану, поки що нічого такого не відбувається. Дякую, Сергію. Це був Сергій Ружицький. Він продовжує залишатися у центрі столиці. Ми продовжуємо слідкувати за протистоянням Беркуту та мітингувальників на Європейській площі, на вулиці Грушевського. Ми плануємо спецвипуски. Наступний випуск ми плануємо вже о 2-й годині дня. Тож залишайтеся з Інтером.